побегла. Куда? А ну, стой, воришка. Стой, ворюга, блин. Что ты украл? Боже, у нас такой дождь. Ребята, это просто жесть. Одна дождяра капает и все. О, Ника зашла в магазин. И что ты хочешь? Добрый. Давай, бей посуду, я плачу. Да, да, та я ж кажу, що. Ух ти, ну поміряй, поміряй лезвію. Я ж так таки не бачив. Там, до речі, Зая пройшла, така шоколадна. Ого, ніфіга себе. Як це таке? Ти яке це, блін, Леді Гага. Ти мені на Леді Гагу, похоже, відвечаю. Прикольно, да? Да, взагалі, вони як ці. Лезвія, виходить, правильно? Це можна десь на фотосесію, да. А там не прийде їсть. А я і так їжу. А, так прокурти, може ти сама себе побачиш. Да? Та я і так бачу. Ось, диви. А я туди дивилась. А, там? Да. Ну, нормально. Прикольно? Прикольно. Ну, ти знаєш, таке для фотосесії. Чисто десь на пофоткатися. Чисто для фотосесії, ну прикольно. Фоткатися, ну прикольно. Це ж надо було таке придумати, інтересно. Ти хочеш візьми собі, може десь, блин, пофоткаєшся. А десь, зараз 8. 64 гривні стоїть. 64. Прикольно. Нравиться тобі? Пофоткатися взагалі, або кальянчик піти покурити, знаєш, таке хочу. Mm-hmm. Mm-hmm. Ну і скільки лаків, мама не горю. Вау, ну ти ж не красиш ногті, прям, понимаєш? Та у мене знову. Ти ж не красиш мебелі. О, це то, що тобі нравиться, да? Це моя біжутерія, моя любов. Тобі нравиться оці всі. А тобі дівчинка подарила, пам'ятаєш? Я біжутерію обожаю. Всякі ці штучки, бля. Оці браслетики, бля, всякі, тобі бачиш? Там 16 гривень. Було 44. У мене буде такий, а в тебе буде такий. У мене розовий той білий. Ти хочеш бути жуком? Я буду жуком. Я буду твоїм жуком. Ти будеш моїм жуком? Нам така не треба штука? Я даже не знаю, що це таке. Ну як це, бля? Тёрка. Ні, у нас є. Такий милий розовий тяничок. Мені, кстати, таки нравиться. Я би себе такий взяла, розовий. А, так це вже. Він іде як уже заварник, Ніка. Уже просто поняла, сипиш заварку і заварюєш. Красивий розовий. Маленький. Я такий розовий. Маленький розовий. Такі розові. А, короче, тобі все розове, я понял. Чайничек, потім брати на чайничек ставити розову эту. Да. Ну, нормально, нормально. Вот такое хочу. А, ну да, прикольная штука. Ну, вот такое, золотики хочу. Если был бы комплектик, я бы себе купила. Да? Не важно, что это. А, что петрусики это, да? Типа. О, может, это такие трусы? Это, ну, походу, послеродовые трусы. Ну, тебе сейчас не надо такие. Труси жіночі для корекції фігури, бо це, походу, для... То в тебе вже все добре, я не знаю, коли тобі корекцію робити. У мене це добре? У мене патчі. Смотри, здесь тільки всього. Смотри, українські патчі. Угу, це вже наші національні, мабуть. Прикольно, да? Ось все таке і мене. Блін, у тебе стільки охеренних дізиків. Ну то що, я під руками, знаєш. Чого? Дивись, скільки твої косметики. Йо-маю, оце б тобі. Такой гель для бровей у меня есть. Дорогой, кстати. Да? Видишь, что это нехорошие люди берут и открывают. Берут упаковку и открывают. Ну, это тут очень много нехороших людей. Зачем вот такое? Просто... Да? Угу. Я все хочу, купи мне все. Это, как ты думаешь, что это? Це? Я даже не знаю, что стричь, блин. Это ресницы, чтобы были накручены. Да? Нифига себе. А ты не знал, да, Коль? Вышли из магазина. І дуже дощ почався. А Ніка все бубнить і бубнить в магазині. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Що? Хорошо. Ти така чудна. Пипець. Хоч би хтось кепочку свою предложив. Хто-то умний. І в кепочці, і в капюшончику. На. Здаді, зробай менше. О, то тобі класно. Диви, яка ти класна. Я не вижу. Красиво? Да. Тобі просто менше, ну, треба зробити. Да, понятно, у тебе ж голова квадратна. Що це в мене голова квадратна? Ти голова. Блин, ребята, пипец, дожара йде. А я... А я сяду, побрели.
Черкаси, Бабар! Куди? На куди ми не їдемо? Ти що? Кажи. Ми їдемо Черкаси в зоопарк. Ага, зоопарк. Кормить дракона. Кормить дракона? Да. Ага. Боже, я ще камерою знімаю, ребята. Якщо зараз попаде туди вода, то буде, блін, не дуже приємно. То будемо робити збор на нову камеру. Ти такий чудик взагалі. Просто чудик. Жень, а? Ти мене любиш? Я тебе люблю більше життя. Так умирай тогда. Вообще, блін. Подивись, яка це, блін. У нас ГДК. Дом а культури. Що ти сюди стала? А що таке? Просто ж показати тобі Дом культури. Що, мені є Черкаси? Та які Черкаси нахер? Хтось носки потеряв, блін. Дивись, або хтось потеряв носки. Друзі, знаєте, що вона мене просить? Що? Мама буде дивитися. Ну то вона що ти таке кажеш? Вона каже, де мій резиновий член? Вона хоче, щоб я їй купив резиновий член. Тільки на що він їй треба? Ну це вона, понятно, що в шутку каже. Я просто не знаю, на що він тобі. Просто, типу, ганять мене їм, кидати їм. Бить тебя по лбу. А вообще я тебе скажу, что в Америке, та и не только в Америке, в странах Евросоюза, взагалі це нормальна практика, коли у жінки є вібратор. Я тобі серйозно говорю, це доволі, ну, взросле питання і, ну, не знаю, хто як до цього відноситься. Наші славянські народи, звісно, це фу, як це так? Повинен бути чоловік. Ні, це нормально. Не хочеш тобі? Хочу. Ну, я же говорю, це нормально, ну. Купиш мені? Если надо. А хороший стоит недешево. Да, да, да. Все точно. Ох и погода, ё-моё. Мы еще такими дебрями пошли с Никой и все. Да понятно, ты ж просыпался. Кошмар. Просто. Не мог, блин, быстренько встать и пойти. Так бы, может, под дождь не попали. Да-да. А я мокрая кошка. Ты просто мокрая кошка. Мокрая кошка, где мой мокрый Бэтмен? Я твой мокрый Бэтмен. Ну все, тогда пошли делать мышат. Ты что? Мы уже сделали одного мышонка. Еще одного давай. Ты что? Ну, мышатке будет скучно одному. Ему нужна пара мышки, чтобы гулять. Пара мышки нужна? Да, ему же будет скучно одному. Ого. Мышата, они должны быть в компании. Блин, а как мы тут пройдем, Ника? Блин, ё-моё. Иди за мной. Иду. Я поведу тебя. Ты ещё в белых кроссах? А что мне? И в мокрых кроссах сейчас буду. Горих. Бери. Нет. Вот это у нас краина. У нас горихи, блин, тут валяются. Горихи. О, какая звезда идёт. Девушка, можно с вами познакомиться? Девушка. Девушка, ну можно с вами познакомиться? Мужчина, а помощи не даю. Девушка, да мне не надо, чтобы вы мне что-то давали, блин. Мне и так дают без вас. Скажите, можно с вами познакомиться? Скотыняк! Девушка! Девушка, куда вы? Ну, чисто! Смотрите, по лужам иду и по барабану. Ну и я за ней. Девушка! Ужас, какая девушка. Аккуратно, тут машины, Ника. Блин, ты давай, какая погода, пипец. Ну что ты робишь? Я не понимаю, эти машины виляют. Нахер вы виляете? Шашки. Да пипец, вот так вот все ездят, блядь. Это шашки называются, наверное. Жестяк какой-то. Так, куда сейчас зараз едем? На почту. На почту? Ну, а куда? По посылке. Тоді зараз треба забрати те, що з Латвії прийшло. Ребят, нам сьогодні посилок наприходило, я не знаю, зараз треба оце все їхати і забирати. І ще відправляють. І ще відправляють і відправляють. Дядьки красні волоси, може мені. А чому вони не приходять? Красні? Та ні, ну, блін, це ж теж красні волоси. Ти натурель? Тебе не косметики, нічого на неї немає. Вона в мене дуже натуральна, дуже натуральна. Даже нос не фотошоплю вже. Даже, та вона взагалі, вообще, даже, от,
не одне фото, кстати, в Інстаграмі у Ніки, воно не зафотошоплене, щоб ви знали. Ну, бля, на почту куди? Ти диви, які дурі. Та Укрпошта, нам спочатку на Укрпошту приїхати забрати. З Латвії сюди прийшла. Ось що сюди прийшла посилка. Ти такий крикливий. Я не крикливий, тобі ж, блін, поки що розкажеш. Ну, диви, дівчина стоїть, я тут. Ну. Вона хоче тут попасти к тебе під машину. Ну, до мене дуже багато хочуть попасти в машину. Я ще не бачив, щоб хтось хотів попасти під машину. Ну, вибач, Люба. Але це так. Я тебе люблю. Тогда тебе не надо было со мной встречаться, если все хотят попасть тебе в машину. Да ну ладно. Надо было всех подвозить. Блин, а где я, может, теперь тачку поставлю? Ты все занят. Что ты ржаешь, блин? Ну все, мы приехали. Тут и поставлю. А что, закрыто, да? Да, вот это ж очередь. Ага. Ты же говорила, что это очередь. Нет, вот это вообще не пускай. Вот пустая тревога. Ё-моё, бля. Тревога. Уже час. Ага. Может, до конца будет. Час уже стоят. То поехали тогда на новую почту. А потом по этим сюда прийдем. Сегодня они до 5 работают. Поехали. Капец. Ну а что ты зробиш? Ты ж бачишь. Да, люди час стоят, если на дожди на улице было. Воздушна тривога. Пипец. Я пойду в машину. Бігом. Варюга. У мене таке відчуття, що в мене вже, коротше, кроси мокрі. Прикинь, я зараз здам, блін. Я тебе побив машину. Це пипец. Все. Поехали. Что ты будешь делать, если выходишь там на улицу, приходишь на парковку, а там побитая машина? Шо я и на окне написано помадой «тварь». Я просто уже буду знать, кто это сделает. Понимаешь, ты все. Я уже знаю, кому стучаться в двери и в голову кому постучать. Я-то уже знаю. А может это какие-то твои фанатки из-за того, что ты со мной живешь? Ну то будем шукать. А как же, у тебя же их много, как на. Камера установлена в машине. Яка пише завжди. Так що? Хто сюди не підійде? Ой, це не надо було казати, що тут камера. Може поймали б куди-то. Поїхали! Поїхали. Це наша? Це ваша. Йо-моє. Ти ж говорила, що вона не на 20 кг, а просто така. Ну, значно, була. Обов'язково? Дякую. Так не тащи, вдвоем понесем с тобой коробку. А ты сам будешь со своей спиной нести коробку? Да, да. Тащи, я понесу, кажу. Ты будешь потом ложаться с тобой? Нет. Нет. Я говорю, да, я попробую. Она тяжелая? Жаль, тяжелая. Она тяжелая, 20 килограмм. Как ты думаешь, тяжелая она или нет? Тяжелая. Ну хорошо, если ты, не дай бог, сегодня опять со спиной в тобой будет плохо. Неси, неси, вона ж не тяжела. Представляєш, яка здорова? Ребята, і це нам вислали підписники. Хто це вислав? Як зовут його? Таня. Таня? Йо-моє. Це нам з України прийшла, ще забираємо з Латвії. І буде дуже цікава розпаковка, друзі, дуже цікава розпаковка. Так що готуйтеся, нам аж самому дуже цікаво, що там буде. Добрий, нам з Латвії прийшла посилка по цьому номеру. С Америки мені присилав. Кстати, да, вона навіть там, а ух ти, ось його несуть. Ура! І все, це наша навіть. Стоп, добре. Документи, скажіть, будь ласка. В дії можна? Так, да, це я побачила, дякую.
дня. Дякую, і вам теж гарного дня. Привет. Дякую. Обов'язково. Пішла. Що? Ну там все оплачено. В Латвії оплатили, поняла? Це Аліса Петрова. Как? Аліса Петрова. Петрова? Да. Фамілія. Нічого собі, вже з Латвії нам посилки, блін. Це взагалі, це дуже приємно. І здесь даже почта і указує. Емейл, типа? Так, да. Блін, ну що, будемо йти дивитися. Це взагалі з Євросоюзу нам прийшла, з Латвії. Аліса, ти в якому місті живеш? Я жив в Рігі півроку. Робив на судостроїтельному заводі. Півроку в Рігі жив, був в старому місті, у них старий город є. Ох, як красиво. Ріга дуже красиве місто. Клас. Видишь, индекс 200-700. 20-701 вообще-то наш индекс. Но все равно правильно. О, мне же надо было забрать еще одну посылку. Ё-моё, камни. Для бабушки. Сиди в машине, я пойду забирать. Только что забрал каменцы. А все вон. Я сразу приезжал. А зачем? Бо вони бы попросила, вона. Сразу на почте. Три, сказала, бери сразу три, да? Воно було все в одной коробке. Вона сказала, заберіть, вам прийшла посилка. Ну так треба було відкрити коробку. Ребят, це бабушки на могилку, щоб ви розуміли, ці камічки як на морі. Це морські камічки. Я спеціально купив такі. 30 кілограм, я думаю, хватить. Я буду все. Гелі. Я захочу гелі купити. Оце фракція 10-20 мм. Пішли, хоч піцу поїмо. Ти угощаєш? Так. Да. Дякую. Сюди, та сюди, тут же, по-моєму, вже закрито. Тут це і не працює вже. Треба забрати лезвики. Які? У тебе очки? Так. Да. Чого ж ти одразу не брала? Я забрала. Ну, що будемо? А де ми сядемо? На вулиці? Чи на туди? На такої. Пішли. Може, не 17. Піцу хочеш? Я теж хочу піцу. Щось дуже вкусне хочу. Але тут, бля, там резерв на 16.30. А, то може тут є щось. Столики есть. Можем просить спасибо. Добрый вечер. То может тут еще Сана? Тут на 15.30. Где Сана? Да. Ну давай. А что будем есть? Пиццу? О, смотри. Что ты будешь заказывать? Какую ты пиццу хочешь? Амарамия, свою любимую? Да? Да. Амарамия. Ладно, тогда возьмем чи маленькую, чи среднюю? Среднюю. Среднюю? Угу. Ну, добрый день. Смотри, у нас тоже скоро. А когда дети начнут отходить? Півтора вроде... року. Есть в рік уже начинает. Вот, типа, півтора достаточно. А еще говорят, что девочки быстрее развиваются, чем мальчики. То есть девочки быстрее начинают там все делать, чем мальчики. Мальчики позже. Девочка вообще развивается, да. И она даже и по возрасту поняла, что он... Пап, привет, как дела? Пап, привет, как дела? Помнишь? Нормально. Вот це так от несем з Веронікою ваші подарунки. Таня, ти нам дуже багато нависилала. Да. Дякую. Оце у нас підписники. Так, ладно, сразу, сразу в комнату? Боже, а я жабутий. А я буду. Зараз будемо відкривати. Куди, сюди? Да, ставь. Ой, зараз будемо відкривати.